Туристи, які потрапляють в стіни цього музею, бачать це вперше. Проте для екскурсоводів тут уже немає нічого надзвичайного. Як їм вдається знаходити родзинки для того, щоб кожна екскурсія була неповторною та ексклюзивною? Про це ми запитаємо в наукового провідного співробітника відділу маркетингу. Намагаємося ми підлаштуватися всіляко під свою аудиторію і намагаємося знайти до кожного свій підхід, тобто до кожної соціальної там групи, вікової. Якщо це дошкільнята, безумовно, з ними ми стараємося теж бути трішечки дітьми. Загадки, ігри, завдання, запитання, щоб це була не просто екскурсія, це була для них така цікава мандрівка по нашому музею. Екскурсоводом має бути людина, ну, це, на мою думку, артистична, творча, можливо, впевнено бути мірою психологом для того, щоб вмісти спілкуватися і налагоджувати контакт із різними відвідувачами. День екскурсовода був започаткований в 1990 році. Його вперше відзначили в Лондоні, одному з найбільших туристичних центрів світу. Ініціатором заснування такого дня стала Міжнародна федерація асоціацій екскурсоводів. Самі професії екскурсоводів та гідів з'явилися з тих пір, коли люди почали подорожувати. Професія екскурсовода, безумовно, актуальна. Взагалі дуже розвивається туристичний бізнес, і стає вона такою, як на мене, не лише і перспективною, престижною. Багато і працівників нашого музею є туристичними гідами. Так само вони проводять екскурсії, возять туристичні групи не лише по нашому місту Рівне, відвідують Львів, Київ і інші туристичні об'єкти в Україні. У Рівненському туристичному інформаційному центрі туристам можуть надати інформацію про готелі, заклади громадського харчування, туристичні маршрути, а також, зокрема, і про послуги екскурсовода тощо. Ми контактуємо з екскурсоводами і надаємо їхні контакти. Ну, якби вже тоді можна зізвонитися, домовитися про екскурсію там чи про переклад. На сьогодні якби контакти брали, але надати інформацію, чи користувалися послугами, чи ні, ну я не можу. Зате популярними залишаються екскурсії в Рівненському краєзнавчому музеї. До експозиції екскурсоводи намагаються додавати щось нове та незвичайне, аби екскурсії не повторювались. Наразі в краєзнавчому музеї є досить актуальною так звана нічна екскурсія, повідомляє провідний науковий співробітник відділу маркетингу. Це пізнавальна, розважальна екскурсія, вона є костюмована, має назву «В гостях у князя Любомирського». Всі ролі виконують наукові співробітники нашого Рівненського краєзнавчого музею. І проводиться вона насправді ввечері, в літній час це ніч майже, із ліхтариком, тобто при вимкненому світлі. В кожному залі відвідувачів зустрічають персонажів, біографії яких пов'язані із Рівненщиною. За визначенням екскурсоводів, найбільшим попитом серед рівнян користується Лебединка, алея кованих скульптур, парк Шевченка та багато інших пам'яток, як релігійного, так і історико-культурного значення. Проте туризм в Рівному поки що знаходиться на стадії свого розвитку. Яна Євтушок, Михайло Кушнерчук. У ритмі подій.